один тоже видео ж дивився, проїхав, ну і лічиться, хоч не жінка. І каже, а бить не будете їх бити? Я говорю, ну ти ж дивилася. Так ви ж там вирізали, каже. Навіть там, де б'єте, не крутите. Йонки-панки. Вони думають, що я вирізаю там, де б'ю. Чи крутю, хрустю. От ви мені і сказали, що думали, я повірю, так? Та я пошутив. Звісно, ти вже готовий битися і крутитися, робити його прошло. Ну тебе, якщо побити, то до кучі тебе не собереш. А може і виживеш. Треба пробувати. Я лучше не пробувати. Це московський. Так він от перед війною як почав лічитися. І він тільки оце місяць десь, чи півтора, що через день почав їздити. А то кожен день. І він потихоньку лучше. Все, вже руки не сині, ноги не сині, вже сила появилася. Вже в нього друга життя почалася. Каже, буду їздити, каже, гроші в мене є, буду їздити на посхід. Йому лучше потихоньку. У нього фіброз страшний, там ігла навіть не пробиває їх, скріплять мишці. Плечі підтягнуло вверх. Ну, в общем, ужас. Там трохи відео, я його не знімав, треба було зняти. А його не знімав. Був інтересний, звісно, матеріал. Так ви саме інтересне знімаєте? Ну, а що ти думаєш, що я всі знімаю? От я вам з тебе знімаю, ну ти інтересний, може будеш звіздою Ютуба, як вийдеш. Поняв, якщо дорічись. Звісно, ні. Мені, думаю, там не знаю всіх відео, мені навіть ніколи їх робити. Це ж не так, що зняв його. Ну, понятно, що його там переділувати треба, там монтувати, вирізати, тому що сеанси бувають і по півтора часа, і по два. Ну, коротше. Ну, зараз я вже таких не буду сеансів робити, у мене сили не вистачає. Це взагалі тоді я не можу. А то потім у вас лічити треба. Так, ні, мене вже треба лічити, тільки сину ні, чи коли, бо він теж перерабатується. Кажу, ну виходний то не хоче мене робити, за гроші не хоче, навіть. Я устав. Давай другий раз. Ну ти затягує, звісно, так я себе вбиваю цим, що я так пахаю, не віддихаю. Ну а що робити? Треба людям допомагати, треба гроші заробляти. І поки не можу так от казати, що от, маєш, треба робити, ну, робимо. Так би ти і сказав би, та, як ти, Міша, та підожди місяць. Через місяць, як полічу, тоді тебе прийму, поняв? А може не через місяць, може через два. Ну, так, а ти що? А ти далі болієш. Ну, ждав би, куди. Ну, і щось когось знайшов. Та куча онкологів, там спеціалістів. Ні, я бачив, так, я смотрю. Тільки що вони можуть, я не знаю. Щось можуть. Щось не можуть. Найти треба того, хто може. Тому що із-за тих, що їх багато, ти хрін знайдеш того, хто може. Так от, тому що це ж не дуже так. І тебе ще красиво так тобі розкажуть, убідять тебе, щоб навіть скажуть, так це оце лучше вже не зробиш. Поняв, ти навіть не будеш знати, що можна лучше зробити. Вложи длинну шею, ділай. Ні, на лобу положи. Так? Да, отак, да, положи. Можеш так положити? Коротше, тобі іголки всі не больні. Було на лівій ногі, в одному місці боль. І все. І все. І то недовго. Значить, це не буде. Кольнула, коротше, вона, так? Да? Якщо буде стягувати якась, кажеш, якщо буде плохо ставати, або підташувати, або буде щось таке. А в нього надлите все синє, клапана, не помню, синя, чорна кров. Поняв? Без кислорода, чорна кров, без кислорода. Є ж насичена кислородом. А вона стоїть. Бачиш, світла кров, бачиш? А то чорно. Це з кислородом. Так що тебе це чіпуха, можна зараз почати
быстро все восстанавливаться, только надо выполнять мои рекомендации. Сейчас я дам еще компресс капли, и начнешь пить капли, там расслаблять мышцы нам надо. И компресс поставишь, он тоже лечит, обезболивает и расслабляет мышцы. Это бы есть, кому компресс поставить? Угу. Ты с женкой, да, чески? Ну, много. Иди ты там, нет? Нет. Понятно, так. Ну, хорошо, хоть будет кому компресс поставить. Так, Миша. Миша, да? Да. Вставай, Миша. Я уже забываю, как себя звать. Имен каждый день новых. Я уже думал, я спать буду. А ну-ка, перестань опять по линии. Подровнялся чи не? Да ну подивлюсь, еще не закосило опять. Да нет, зазоры одинаковые. Да? Бать, по пальцу не пролазы. Я как пьяный. Нет, так сейчас тебя разве развалило? Садись, ты нормально. Садись. Положи лопку. Сюда лучше стало. Влево не хочет. Сюда, вправо лучше. Еще не трещит. А, перестало трещать? Да. Сейчас оно отпустит шину. Оно еще дуще начнет трещать. Это будет нормально. Понятно? А потом, как дуще отпустит, тогда перестанет. Оно сейчас начнет двигаться лучше. И может трещать больше, как песочек там будет. Встаем, лягаем на живот, ноги на полу. Лягай, лягай. Вдоль туловища руки. Вдоль туловища руки. Так, встаем. Так и подходь ближе, подходь ближе. Сюда будем сейчас давление померяем, подымся. Да, что поднимается, чи падает, что с ним робиться. Та и пульс. Бьє, экстрасистолия. Короче, сердцем не порядок. Ну, дивися, 123, 87 и 103, все равно пульс. Но не 120 с чем-то, аритмию не показує, бачиш? Угу. Лучше? Ну, да. Так сказать, я же отдихнув, да? Что, як чувствуєш себе? Та ничего так вроде. Лучше стало? Да. Ну, на сегодня все, одевайся. Сейчас дам тебе